народів світу голосами дітей. Киргизька народна казка «Пташина суперечка». Слова автора читає Артем Георгов, 12 років. Мисливець Борис Горобчук, 14 років. Птахи Фаїда Рубан-Раджабу, 12 років. Зафіра Рубан-Раджабу, 14 років. Нафіса Рубан-Раджабу, 16 років. Зоя Кулішова, 13 років. Амін Алішба, 17 років. Злата Ячевська, 8 років. Якось вирушив мисливець на полювання. Поставив тенета та й чекає. Чудовий ранок! Можливо, саме сьогодні я повернуся додому із величезною здобиччю. І справді потрапило у ті тенета чимало різних птахів. Галки й ворони, голуби й горобці. Почали радитися птахи, як їм на волю вибратися. В кінці кінців вирішили таке. Всім одночасно розправити крила, злетіти в небо, піднявши на собі тенета. Так і зробили. Водночас розправили крила і злетіли в небо сіттю. Побачив це мисливець, та й не дуже засмутився. У сітці багато різних птахів. І вже скоро вони почнуть сваритися. А коли між ними не буде згоди, вони летітимуть гірше і спустяться швидше. Так воно і сталося. Незабаром між птахами виникла суперечка. Галки кричали. Якби не ми, ви ні за що не підняли б сіті. Якби не ми, ви ні за що не підняли б сіті. Ворони каркали. Якби не ми, ви б ніколи із місця не зрушили. Якби не ми, ви б ніколи із місця не зрушили. Голуби гули! Якби не ми, вам би ні за що від землі не відірватися. Якби не ми, вам би ні за що від землі не відірватись. Горобці цвірінькали. Якби не ми, ніхто б так швидко не злетів. Якби не ми, ніхто б так швидко не злетів. І такий галас стояв у небі. Ніхто нікого не слухав. Усі тільки махали крилами та зривали голоси. З часом підкралася втома. Крила птахів скам'яніли, а сіть почала опускатися нижче і нижче. Скористався цим мисливець. Схопився за мотузку, сіть упала на землю. Добре полювання! Зрадів мисливець багатій здобичі, забрав птахів і відніс додому. Отже, друзі, пам'ятайте, де не згода, там часто шкода.